Вітаю всіх, наш сьогоднішній гість, Уріль Епштейн, головний виконавчий директор ініціативи Рінні Дімокресія. Уріль, раді вас бачити і дякуємо, що приєдналися. Дякую, що запросили мене. Уріль, президент України Володимир Зеленський, вчора ввечері оголосив, що прибув до США, щоб представити президенту США Джо Байдену деталі свого плану перемоги, спрямованого на припинення російського вторгнення, запевнивши, що ця осінь буде вирішальною. Чи дасть цей план зрозуміти? Чи готові союзники до перемоги України, чи Захід хоче лише стримати Путіна? Чи згодні ви з тим, що ця осінь визначить майбутнє цієї війни? Так я думаю, ви абсолютно праві. Я думаю, що план президента Зеленського, коли він їде до США, тепер, коли він вже у США, швидше за все, саме такий це спроба підштовхнути союзників, підштовхнути США. Як лідера союзників, визначитися в тому, що нашою метою в кінцевому рахунку насправді є перемога України, яку саме форму вона прийме, я думаю, буде визначено з часом. Я думаю, це буде визначатися тим, що відбувається на полі бою. Але мета президента Зеленського зараз має полягати в тому, щоб переконати президента Байдена, що для нього є чіткий пріоритет. Обумовлений часом, щоб дозволити Україні зробити те, що їй потрібно зробити, щоб максимально покращити свою позицію, оскільки ця війна триває. Тому що одна з речей, яку, на мою думку, багато американців, а якщо бути відвертим, багато хто в Європі не усвідомлює, це те, що час не на нашому боці, я маю на увазі, що я постійно чую від наших політичних лідерів, які по суті вказують на те, що ми можемо просто мати таку модель стримування, що ми можемо просто зберігати цю патову ситуацію. Але правда полягає в тому, що українська економіка і український народ не можуть підтримувати це нескінченно. Ми повинні дати можливість українцям фактично виштовхнути це з нинішньої патової ситуації до позиції, коли вони рухаються до певної форми перемоги. Тому я думаю, що це буде ключовий меседж, який президент Зеленський передаватиме Байдену. і, звичайно, зайве говорити, що якби я був радником американського президента, яким. На жаль, я не є. Я б обов'язково радив йому дати президенту Зеленському те, що йому потрібно для реального прогресу на фронті. На вашу думку, чи може Володимир Зеленський переконати США та союзників дозволити Україні вперше в цій війні запустити поставлені ними ракети в лип території Росії? Наприклад, за Затаїм спише, що США та Велика Британія швидше за все. Дадуть Україні дозвіл на використання ракет Storm Shadow для ударів по російській території, але це рішення може залишитися таємницею, щоб зберегти фактор несподіванки для російської сторони. Послухайте, я думаю, цілком очевидно, що США керується якоюсь формою страху ескалації. Я маю на увазі, що ми почули це від директора центрального розвідувального управління Білла Бернса на публічних слуханнях, фактично у Великій Британії, де він зустрічався з директором МІ-6, і він сказав, що США панічно боялися, по суті, російської ядерної ескалації це було величезною помилкою. Це була величезна помилка з кількох причин. По перше, це величезна помилка, тому що не слід розповідати ворогу, чого ви боїтеся, коли директор центрального розвідувального управління вийде і публічно заявить, що США щиро боїться російського ядерного удару. Це говорить росіянам, чого саме ми боїмося, що робить брязкання російською ядерною зброєю набагато більш імовірним. Я маю на увазі, що Путін не ідіот. Він розуміє, що якщо ми боїмося ядерної ескалації, то він буде робити вигляд, що робить саме те, чого ми боїмося. Отже, по суті кажучи, він зробив це самоздійснюваним пророцтвом. Говорячи те, чого боїтеся, ви робите цю річ набагато більш ймовірною. Тому я думаю, що нам потрібно зафіксувати цю ситуацію, що є страх ескалації, який президенту Зеленському доведеться подолати. Але я вважаю, що українське вторгнення в Курск, де ви, друзі, зараз контролюєте приблизно, гадаю, 400 квадратних миль території є неймовірним досягненням, і це важливо довести Америці та нашим європейським союзникам, що російські червоні лінії не варті уявного паперу, на якому вони написані, тому що Путін. Навіть при тому, що Україна фактично контролює певну кількість російської території, не запускав ядерну зброю. Це було те, чого ми завжди боялися: що якщо Україна насправді займе російську територію, це буде все, це буде кінець, і Путін використає ядерну зброю. І, звісно, цього не сталося. Тому я насправді думаю, що коли Зеленський зустрінеться з президентом Байденом, у нього буде чимало доказів на підтримку свого аргументу, що насправді це не призведе до ядерної війни. Отже, на цьому фронті у нього насправді є дуже хороший аргумент. Також аргумент, який він повинен висунути, полягає в тому, щоб зосередитися на спадщині президента Байдена. Президенту Байдену 81 рік, у нього залишилося кілька місяців на посаді, і щоб не трапилося, він збирається піти. Чи переможуть демократи? Крати і Камала стане президентом, чи переможе Дональд Трамп і почне скасовувати все, що зробив президент Байден, так чи інакше, президент Байден вибуває. Отже, ці наступні кілька місяців стануть тим, що визначить спадщину президента Байдена в підручниках історії. І я думаю, що президент Зеленський повинен зіграти на цьому моменті і повинен підкреслити президенту Байдену, наскільки важливою буде підтримка України протягом цих наступних кількох місяців для того, як історія побачить адміністрацію президента Байдена і не тільки, звичайно, президента Байдена, а й підтримку Сполучених Штатів серед інших союзників, США, один з лідерів вільного Світу і не зважаючи на все, відверто кажучи, ми все ще заслуговуємо на це звання лідера вільного світу. Уріль, ви сказали про червоні лінії, і навіть генсек НАТО не вірить у червоні лінії Путіна щодо дальніх ударів України по Росії за словами Джерел Ройтерс на зустрічі в Білому домі Зеленський підштовхне Байдена до офіційного запрошення до НАТО для України і зобов'язання щодо стабільного постачання передової зброї в рамках плану перемоги що також забезпечує чіткий шлях до членства українців у Європейському союзі. Чи можна отримати від Байдена запрошення України вступити до НАТО до того, як президент США завершить свою каденцію як відомо, запрошення до НАТО не можуть надходити лише від однієї країни члена. Отже, самі по собі Сполучені Штати, звичайно, не можуть дати це запрошення. Але що президент Байден, звичайно, може зробити, так це висловити свою публічну підтримку входження України до НАТО, і він може наполягати всередині НАТО, щоб це запрошення дали. І, звичайно ж, як найпотужніший член НАТО, США, може зіграти в цьому неймовірно важливу роль. Отже, я думаю, що це цілком можливо. Думаю, звичайно... Як і раніше, Зеленському доведеться подолати стриманість і страх в адміністрації Байдена. І, як зазначив генеральний секретар Столтенберг, червоні лінії Путіна на даний момент просто не викликають довіри. І тому нас нічого не зупиняє, нічого не повинно заважати нам гарантувати, що Україна зможе вступити до НАТО. Вона здатна отримати стабільний потік передових озброєнь. І в кінцевому підсумку вона здатна отримати запрошення до ЄС, тому що це ті речі, які в кінцевому підсумку можуть запобігти війні. Саме така основа і повинна бути використана. Люди намагатимуться стверджувати, що запрошення до НАТО є певною мірою ескалацією. Але правда в тому, що все з точністю до навпаки це те, що завадить Росії продовжувати своє імперіалістичне завоювання або спробу імперіалістичного завоювання у східній Європі. Це те, що гарантуватиме, що Росія не зайде в Молдову, не зайде в інші країни Східної Європи. І зрештою, це єдине, на мій погляд, що забезпечить безпеку України в довгостроковій перспективі, а отже, і безпеку всієї Європи в довгостроковій перспективі. І саме це, на мою думку, наймовірніше запобігатиме третій світовій війні. Тому що Путін йде на ескалацію. Путін атакує саме тоді, коли думає, що ми, як вільний світ, слабкі, коли ми готові прийняти його провокації, прийняти його ескалаційні дії. І якщо ми дозволимо Україні вступити до НАТО, якщо ми запропонуємо Україні запрошення до ЄС, якщо ми пообіцяємо Україні стабільне постачання сучасної зброї, це саме ті речі, які покажуть Путіну, що ми налаштовані серйозно і що нас навряд чи вдасться стримати. Тому саме вони за іронією долі, певною мірою, найімовірніше, запобігатимуть насильству в майбутньому і таким чином врятують Бог знає скільки життів. Що ж, далі про натиск в Курській області, це один із пунктів плану України щодо перемоги у війні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції в межах форуму Юкрейн 2024 Індепенденс. Що ви думаєте про Курську область як елемент плану перемоги України? Я вважаю, що це критично важливо. Я думаю, що мета, звичайно, велика Україна, наскільки я можу судити, мала кілька цілей. Звісно, перш за все, ви хотіли змусити Росію переорієнтувати свої війська подалі від частин Сходу і перекинути їх назад в Росію. І я б сказав, що ця мета була частково успішною. Вона була не зовсім успішною, як ви знаєте, на сході України все ще відчувається значний тиск, але Росія була змушена перекинути частину кілька тисяч військових назад на російську територію. отже, я думаю, що з військово-стратегічної точки зору був певний успіх, хоч і не повний, де, на мою думку, це вторгнення є найважливішим і найуспішнішим, то це на політико-дипломатичній арені, тому що знову ж таки. Україна довела, що червоні лінії Росії просто не є реальними, їх просто немає, і тому мати ту територію, яку Україні вдалося захопити в Курську, буде надзвичайно важливо, щоб я думаю надихнути союзників продовжувати не просто давати Україні, а навпаки, збільшити свою політичну підтримку України. Можливо, нарешті дозволивши Україні завдати удару в глиб російської території. Тому що знову ж таки, як із людської точки зору, це дуже логічний аргумент. Я можу уявити собі сцену, коли Зеленський заходить у кімнату до Байдена, Байден каже: дивіться, ми не дозволимо вам завдати удару в глиб Росії. А Зеленський каже, про що ви говорите? Наші війська вже в Росії, а Путін ще не запустив ядерну зброю. Так чого ж ви боїтеся, справді? І тому я думаю, що можливість Зеленського сказати так сьогодні буде мати неймовірну вагу і, звичайно, не в останню чергу, оскільки ця війна дасть Бог у майбутньому почне приходити до певного підсумку. Контроль України над Курською областю стане неймовірно важливою розмінною монетою, і це сподіваюся дозволить Україні повернути додаткові території назад під свій суверенний контроль. Отже, я думаю, що з цієї точки зору вторгнення України в Курск. Хоча за іронією долі воно спочатку було відкинуте деякими західними державами, тепер, коли воно мало успіх, виявиться дуже важливим компонентом у вигляді кінцевого плану перемоги України. Тому я дуже сподіваюся, що Зеленський підніме це питання з президентом Байденом. Я впевнений, що він це зробить. Це має бути досить переконливим аргументом, який сподіваюся має переконати Білий Дім у тому, що можливо в останні кілька місяців роботи адміністрації президент має бути трохи агресивнішим ніж він був в минулому. Згідно з інтерв'ю Зеленського для The New Yorker, якщо США, президент Джо Байден відкидає переможний план Володимира Зеленського, Україні доведеться продовжувати жити за планом. Але цей жахливий висновок означатиме, що Америка не хоче перемоги України. що станеться, якщо Байден відмовиться від плану перемоги. Я не думаю, що Байден збирається прямо відкидати план перемоги президента Зеленського. Я просто не думаю, що це справді ймовірно. Ви знаєте, США, зрештою, і адміністрація Байдена все ще підтримує Україну. Хоча, звичайно, ми не хотіли говорити найважливіші слова, які, на мою думку, могли б змінити траєкторію останніх трьох років, які дуже прості, Україна має перемогти три дуже прості слова, які ми все ще протягом трьох років не хочемо вимовляти. Днями я розмовляв з деякими високопоставленими колишніми американськими військовими лідерами, генералами на дуже високому рівні, і вони висловили саме цю думку. І генерал ходжес багато разів публічно заявляв про це. Що на жаль, ця адміністрація була готова запобігти поразці України, але не була готова сказати, що Україна має перемогти. Отже, якщо президент Байден навіть після цієї зустрічі все ще не бажає робити все, що потрібно, я думаю, що це ускладнить ситуацію. Я маю на увазі, що ви, на жаль, можете побачити, як українці далі втрачають свої життя в цій війні трагічно. І в моєму сенсі, без потреби, як Америка втратить деякі з наших лідерських якостей на світовій арені, частину нашого престижу, частково нашого впливу, частково нашої сили, тому що в кінцевому рахунку перемога України це перемога Америки, а ваш успіх в наших національних інтересах. ми робимо це не з якогось почуття доброї волі. Так, звичайно, з моральної точки зору, це правильно. Але що, мабуть, найважливіше для будь-якої нації, так це те, щоб наші дії відповідали нашим власним інтересам. І я вважаю, що забезпечення перемоги України на 100% відповідає власним інтересам Америки. І я думаю, що повторно повідомити про це буде важливо. І тому, якщо президент Байден здебільшого буде незворушний до переконань президента Зеленського, далі буде ще важче. Я думаю, ви побачите, що ця війна затягнеться на довший період часу. Ви побачите, що американський вплив у світі продовжить зменшуватися, ви побачите, що російський вплив продовжує зростати, але є єдина позитивна сторона, яку я можу запропонувати, щоб сила духу української волі рухалася далі. Я думаю, це те, що її не можна недооцінювати, і це те, що ми також можемо зрозуміти і що може в кінцевому підсумку. Зворушити американців, тому навіть якщо, скажімо, в найближчі кілька днів ми все ще не побачимо тих зрушень в американській політиці, які ми хотіли б бачити, це не означає, що ми не побачимо цих зрушень через кілька тижнів, місяць або два місяці. Згадайте Вінстона Черчилля, прем'єр-міністра Великої Британії під час Другої світової війни, його чудову цитату про те, що Америка завжди робить правильні речі після того, як спробувала все інше. Тому я хотів би, щоб ми робили правильні речі з самого початку, але я все ще дотримуюся переконання, що Америка в кінцевому підсумку зробить правильні речі, навіть якщо, на жаль, це станеться пізніше, ніж нам би хотілося. Віримо, Пане Епштейн, Зеленський також має намір представити Конгресу план для двох кандидатів на президентських виборах у США демократки Камали Гарріс та республіканця Дональда Трампа раніше Трамп критикував підтримку України з боку США і схвально відгукувався про Путіна, але сказав, що ймовірно зустрінеться із Зеленським. Раніше експрезидент заявив про власний план завершити війну протягом 24 годин у разі переобрання в листопаді, але не повідомив подробиць. чи розглядаєте ви можливість зустрічі Трампа із Зеленським наступного тижня? Чи може ця зустріч збігатися з візитом президента Зеленського до США для виступу на засіданні Ради безпеки ООН? Знаєте, у президента Трампа є реальні шанси виграти вибори. Колишній президент Трамп має реальні шанси на перемогу на виборах. Це результат, який ми не повинні недооцінювати. І тому я щиро сподіваюся, що президент Зеленський зможе зустрітися з президентом Трампом і передати критичність, важливість підтримки України. Ні для кого не секрет, що президент Трамп не особливо підтримує Україну і що його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс неодноразово відкрито заявляв, що йому байдуже, що так чи інакше відбувається з Україною. Це публічні коментарі в загальному доступі, і ми бачимо, що люди в оточенні Трампа часто відчувають те саме. Однак у республіканській партії точиться битва, де все ще є кілька республіканців. Зауважте я думаю, що вони в меншості, і це не ті, хто має владу, але є ті, хто намагається підштовхнути все в інший бік. Ви знаєте. Колишній директор Центральне розвідувального управління Майк Помпео кілька тижнів тому опублікував статтю в Wall Street Journal, де він висловив аргумент, що план Президента Трампа щодо України має полягати в тому, щоб підтримувати Україну і фактично давати їй більше, ніж те, що зробив президент Байден. Тепер я пам'ятаю, як мене запитали, здається, на цьому ж каналі чи свідчить це про зміну плану Президента Трампа? І, звичайно, моя відповідь тоді полягала в тому, що аудиторією цієї статті насправді не була. Американська публіка аудиторією цієї статті була одна людина і лише одна людина. І цією людиною, звичайно ж, був Дональд Трамп. Майк Помпео намагався переконати президента Трампа змінити свою позицію і більше підтримувати Україну. Ви знаєте, я вважаю, що дуже важливо зрозуміти, що Трамп дуже податливий чоловік. Це людина, яка не має чіткої ідеології, це людина, яка змінює свою думку щодня, щотижден, іноді щогодини. Це людина, яка, будучи президентом, намагалася заборонити тик-так, і суди завадили йому це зробити. І тепер, коли Конгрес фактично ухвалив закон, який по суті забороняє тик-так, Кандидат Трамп заявляє, що він виступає проти заборони Тик-Так. І, звичайно, змінилося те, що Трамп зустрівся з мільярдером донором, який, зрештою, переконав його виступити проти заборони Тик-Так. Отже, чому я піднімаю це питання? Тому що цілком можливо, що Трамп міг зустрітися з якимось українцем або кимось іншим, хто міг би якось переконати Трампа в тому, що в його інтересах в кінцевому рахунку підтримати Україну, щоб в кінцевому підсумку не дозволити Росії досягти подальших успіхів в Україні. Це можливо. Трамп це людина, який легко ластити, знаєте, легко апелювати до його его, і тому, можливо, є люди, які можуть мати хорошу можливість для цього. Тому я, звичайно, не хочу відкидати таку можливість, але я думаю, що ми також повинні бути чесними з собою. Якщо Трамп виграє ці вибори, це буде дуже важко для України. Це буде дуже складна ситуація. і є дуже реальна ймовірність того, що Трамп може просто захотіти покінчити з цим якомога швидше. єдиний спосіб покінчити з цим за 24 години це дати Путіну більшу частину того, що він хоче. Немає жодного плану у Трампа, який чарівним чином закінчить все таємничо закінчить війну за 24 години. Такого плану не існує. І тому єдиний спосіб, яким Трамп може це зробити, це просто сказати на більшість речей, що Путін вимагає добре, добре, ось вам, і просто закінчимо цю справу, що, звичайно, означає, що війна почнеться знову через два роки, три роки, п'ять років. Адже щоб там не було, Путіну ніколи цього не буде достатньо. Я маю на увазі, що ми навчилися цьому на власному досвіді перед другою світовою війною, і я дуже сподіваюся, що нам не доведеться вчитися цьому знову в 21 столітті. століття. Віцепрезидентка США Камала Гарріс випереджає свого суперника від республіканської партії Дональда Трампа на 5% відсоткових пунктів. Респонденти стали більш прихильно ставитися до неї після того, як вона стала кандидатом у президенти від демократичної партії, згідно з опитуванням ЕНБІСИ, відповідаючи на запитання про їхнє ставлення до Гарріс з того часу, як вона стала кандидатом, 48% з 1000 зареєстрованих виборців сказали, що вони позитивно ставляться до неї порівняно з 32% в липні. А як щодо Трампа зараз. Що ж, це дійсно цікава траєкторія, насправді таким чином. Віцепрезидент Камала Гарріс позначила найбільший СУВ в громадській думці серед усіх кандидатів у президенти за всю історію цього типу опитувань у Сполучених Штатах. Такого буквально ніколи раніше в історії не було. Захоплюючи спостерігати, наскільки по іншому люди дивляться на неї сьогодні, і як люди дивилися на неї всього кілька місяців тому. І відверто кажучи, я бачу цю думку у своїй особистій мережі. Анекдотично, я бачу, як по-різному люди дивляться на неї. Отже, я хочу зазначити, що це неймовірно незвичайне явище, за яким буде цікаво спостерігати, як воно розгортатиметься протягом цих останніх кількох тижнів перед виборами. Що стосується Президента Трампа, то він є відомою фігурою. Наскільки я можу судити, на цій планеті немає жодної людини, яка б не знала, хто такий Дональд Трамп. Можливо, в деяких частинах Амазонії не знають, або мабуть, в деяких частинах Африки все ще залишилися незаймані племена, які не знають, хто він такий, але здебільшого, я уявляю, що він є однією із знаєте найвідоміших особистостей в історії цієї планети, і тому думка людей про нього дійсно навряд чи зміниться в ту чи іншу сторону. І ми спостерігали це в опитуваннях громадської думки, де ті, хто позитивно ставиться до нього, продовжують позитивно ставитися до нього, немає майже нічого, що він може сказати або зробити, що могло б переконати цих людей у протилежному. І, звичайно, зворотне справедливо для тих, хто має про нього погану думку. Але я зазначу один цікавий феномен. Який полягає в тому, що на полях серед незалежних є невеликі зрушення, і ці зрушення є поганою новиною для Дональда Трампа. Вони вказують на те, що чим більше людей в кінцевому рахунку чують його промову, тим більше вони згадують про хаос, який існував, коли він був президентом і коли він робив політику за допомогою твітів. Ви прокидалися вранці і відкривали для себе якусь нову річ, яка домінувала в циклі новин. І, тим часом все прямо протилежно працює у випадку з Камалою, де чим більше люди дізнаються про неї, чим більше вона на публіці, тим більше вона їм подобається. І тому на цю тенденцію буде цікаво подивитися, як вона розвиватиметься. Я справді не думаю, що все залишиться без змін протягом наступного місяця. Тому що Камала почне давати більше інтерв'ю, також з'явиться більше можливостей для непрямого залучення виборців. І тому я думаю, буде цікаво подивитися, як кристалізуються погляди людей на неї у той час, як у випадку з Трампом. Я думаю, ви побачите просто більше того самого. Можливо, буде кілька змін на один відсотковий пункт тут, на відсотковий пункт там, але ви не побачите такої значної зміни в тому, що люди раптом дійсно полюбили його, або раптом люди, які раніше любили його, тепер щиро ненавидять його. Це дійсно, як у військовому плані, ми зіткнулися з ситуацією позиційної війни. Коли ми побачимо дійсно незначні зміни на полях, які в кінцевому підсумку визначать ці вибори. Пане Епштейн, я також хочу поговорити про військову допомогу для України, тому що адміністрація Байдена звернулася до Конгресу з проханням включити розширення президентських повноважень щодо вилучення зброї, пакет PDA». Для відправки зброї в Україну до 2025 року, щоб зробити приблизно 5,8 мільярда доларів доступними після 30 вересня. Так пише захил. як ви вважаєте, чому Пентагон наразі не в змозі надати військову допомогу? Тому що їм не вистачає ресурсів для поповнення своїх запасів чи ще щось. Я думаю, це кілька речей. Перш за все, Сполучені Штати, як і більшість країн Європи, злочинно недофінансовують наші внутрішні можливості оборонного виробництва і як наслідок, дефіцит необхідних ресурсів. Я маю на увазі, що трохи більше року тому ми бачили, наскільки масштабною була нестача 155-мм міліметрових артилерійських снарядів, і наскільки це було фатально для України на полі бою. І сьогодні, я думаю, ми спостерігаємо дефіцит низки інших пунктів, і, звичайно, це ставить під загрозу здатність США поповнювати наші власні запаси. Отже, є елемент того, що, на мою думку, це є правдою, і я думаю, що це справжня проблема. Гадаю, це свідчить про те, що адміністрації обох партій недостатньо інвестують у такий промисловий потенціал. У нас було переконання, що війни майбутнього вестимуться лише за допомогою цієї неймовірно передової зброї, цих неймовірно передових військових платформ тощо. І, звичайно, ця війна показала нам, і я думаю, перевчила адже проста важливість артилерії. Важливість цих старих шкільних військових методів, які просто нікуди не дінуться, і, можливо, вони будуть змішані з більш просунутими, більш сучасними формами ведення війни, такими як безпілотники. Але самі форми ведення війни, які ми використовували з часів Другої світової війни, насправді нікуди не поділися. І тому я думаю, що це важливий урок, який Сполучені Штати винесли з цієї війни. І тому ми нарощуємо внутрішнє оборонне виробництво. І на жаль, це займає деякий час, це не відбувається відразу. Тому я думаю, що це проблема номер один, проблема номер два бюрократія. Це проблема, яка мене дратує з початку цієї війни. Так багато людей і в Європі, і в Сполучених Штатах ставляться до цього як до будь-якої іншої проблеми, де ми можемо просто зберегти наші поточні бюрократичні процеси, і цього буде достатньо, щоб вирішити поточну проблему. Проблема, звичайно, полягає в спробі Росії просто знищити Україну як суверенну державу. І це не та проблема, яку можна вирішити традиційними бюрократичними засобами. Ми маємо впроваджувати, ми маємо створювати нові політичні напрями, нові внутрішні процеси, щоб швидше надавати Україні підтримку, якої вона потребує. І тому, коли ви працюєте в Пентагоні, ви дивитеся на це так, як це було майже в будь-який час в історії, і ви хочете бути забезпечені ресурсами на 100% в американських складах. Ви хочете бути на 100% готовими до всього, щоб бути неймовірно безпечними, неймовірно впевненими, що запаси, які ми не використовували протягом 60 років, у нас все ще є на 100%. і я думаю, що сьогодні це просто нереалістично. Я думаю, якби ми інвестували в наше внутрішнє оборонне виробництво, можливо, це було б реалістично, але ми цього не зробили. Тому ми повинні дивитися на ймовірності. Я маю на увазі, правда в тому, що ми створювали зброю протягом 60 років, яка буквально ніколи не бачила світ. Ми її виробляли, ми її будували, ми складали її у пустелі на зберігання, і саме там вона залишається десятиліттями. І сьогодні ця зброя потрібна Україні. Україна використовуватиме цю зброю з тією метою, для якої вона була створена, а саме для стримування і, зрештою, для боротьби з росіянами, які намагаються напасти на Європу. Саме з цією метою було створено багато видів цієї зброї, і все ж ми не дозволяємо використовувати цю зброю з цією метою українцям, які відчайдушно потребують її. І тому я думаю, що це вимагатиме зміни бюрократичного мислення в Пентагоні, щоб зрозуміти, що це не просто мирний час, це не нормальний період історії. Ми перебуваємо у воєнному часі, ми перебуваємо в кризі, і вони мають поводитися так, ніби ми перебуваємо в кризі. Це те, що потрібно змінити. Поведінка наших високопоставлених керівників Пентагону має враховувати, що це воєнні часи, це кризові часи. І вони повинні, я думаю, змінити свою точку зору на постачання зброї з епохи мирного часу, коли ми можемо дозволити собі бути такими досить самовдоволеними, відчуваючи себе в безпеці, маючи стовідсоткові запаси, що знаходяться в пустелі вуті або неваді, або деінде. І зараз ми повинні перейти до мислення воєнного часу, коли ми повинні використовувати ці запаси більш агресивно. Ми повинні відправляти їх в Україну, і ми повинні більш агресивно інвестувати, щоб гарантувати, що ми зможемо дуже швидко протягом року компенсувати ці поставки у вигляді додаткового внутрішнього виробництва. Пане Епштейн, дякую вам за цю цікаву і дійсно дуже важливу розмову. дякую за підтримку нашої країни. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі. Звісно, щиро вдячний, що запросили мене.